ПІСО, кожного року у нас виникають питання і проблеми. На території області органам, уповноваженим на проведення таких робіт, є Дністровсько-Прутське басейнове управління водних ресурсів, яке в зв'язку з відсутністю фінансування з державного бюджету вказані заходи здійснювало із залученням суб'єктів господарювання. Хоча в нас є прийнята в Україні ціла програма, але під цю програму, як правило, гроші не виділяються. Тому це басейнове управління, тобто БУВ, воно залучає до цих питань інші організації. Умови і порядок проведення таких робіт визначені порядком організації і проведення руслорегулюючих робіт на землях водного фонду Чернівецької області з частковим видаленням гравійно піщаної суміші. Але в чому тут є проблема? Проблема є в тому, що законодавство ці питання регулює. І коли БУВ, це басейнове управління, займається цими питаннями, воно також повинно знати, що в законі ці питання чітко що визначені. І в положенні, в цьому положенні, також повинні ці питання бути врегульовані. Проте, от ми тут хочемо відмітити, положення вказаного порядку не узгоджується з вимогами чинного законодавства. Зокрема, всупереч вимогам статті 86 Водного кодексу України та статті 1-12 Закону України про економічну про екологічну експертизу, проведення руслорегулюючих робіт та вибірка гравію здійснюється без обов'язкової державної вибірка здійснюється з обов'язковою державною екологічною експертизою. Без обов'язкової державної екологічної експертизи та дозволу Міністерства екології. Тобто ці питання вони чітко врегульовані. Повинна бути екологічна експертиза і відповідний дозвіл. Лише в минулому році без одержання дозволу та проведення таких експертиз укладено 36 договорів. Законність двох із них на даний час оскаржується органами прокуратури області в господарському судочинстві. Більше того, суб'єктами господарювання утворено заборгованість. Заборгованість сягає більше, ніж 1 мільйон 200 тисяч гривень. Зокрема, борг товариства «Роднічок» складає 192 тисячі, державне підприємство «Берегометське ЛМГ» – 168 тисяч, філії «Сторожинецький автодор» – 161 тисячі, заводу «Неродпром» – 122 тисячі гривень. Ми вважаємо, що слід докорінно переглянути практику укладання таких договорів. З цією ініціативою ми звернулися до голови Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фіщука, щоб дані положення були враховані при розробці або при внесенні змін до діючого положення. На рахунок землі.